Бажаю здоров'я. Бажаю. Шановні присутні, шановні панове офіцери, військові, наші герої. Маю честь бути сьогодні тут. Хочу привітати вас, подякувати кращих, нагородити і дещо попросити. Перш за все, хочу вас привітати, особливо тих, у кого є дідочки. Вчора був День Святого Миколая. Вважаю, що ваше сонце – це наші діти. Сяяли саме для вас, щоб вони вас мотивували обов'язково вижити і захищати ваші сім'ї, наші сім'ї, всю нашу державу, і це значить майбутнє ваших дітей. Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше – землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. Ви абсолютно героїчні люди. Я хочу вам сказати, тут, на Донбасі, ви захищаєте всю Україну. Тому що після Донбасу вони все це зроблять і на інших містечках, в інших містечках нашої держави, бо вони не хочуть нічого українського. Я впевнений в цьому 100%. І тому на ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України. Я вам бажаю тільки міцності, з якою ви зараз живете і перемагаєте. Збережіть, будь ласка, і стійкість свою, бо історія пам'ятає тільки переможців, тільки сильних і сміливих. Я вам цього відкрито, від серця, від душі бажаю. Мотивуйте, хто поруч, хто слабкіший буває. Особливо є мобілізовані молоді люди. Зрозуміло, це важко, але бережіть свою міцність.